Існування земних речей сумнівно, тоді як справжня реальність прихована в мріях. Ці слова Шарля Бодлера якнайкраще характеризують настрій виставки одеського художника Сергія Ільїна, яка відкрилася в Музеї західного та східного мистецтва до 75-річчя митця. Назва говорить сама за себе – «Terra Silentium» або «Земля тиші». Образи картин нібито занурюють у паралельні світи та змушують глядача подивитись на все новим поглядом. Тут ми бачимо дорогу, якусь мощену з якимись камнями, ми бачимо якусь арку із таких циклопічних, і вдруг ми бачимо от ці дві фігури. А там теж лінія горизонту, там інше зміріння, там інший мир. В експозиції представлено близько 60 робіт майстра. Це живопис та графіка. Два зали, у яких розміщені роботи різних періодів творчого життя художника. До речі, Сергій Ільїн винайшов власний термін для свого стилю живопису – метареалізм. Сам пояснює його значення. Метареалізм, я от пишу, везде указую, це коли ви смотрите произведення, а от не кожен предмет в отдельності реален. В отдельности. Но когда они собираются у меня на холсте или там в графике вместе, появляется какая-то иная реальность. Это не сюрреализм, которым Дали там пользовался, там Рене Магритт и прочее. Это метареализм. Вот я его так называю. У виставковій залі зібралися люди, які давно знають Сергія Ільїна. Кажуть про нього як про дуже ерудовану особу з енциклопедичними знаннями у галузі мистецтва. Про самі роботи їм також є що сказати. Они интересны в первую очередь по сюжетам, по колористике. В своих работах он изображает древний мир, но своим собственным видением. Я дуже вражена, така творчість. Відчувається рука майстра, відчувається свій якийсь почерк. Дуже цікаво. І мені подобається, коли на виставках присутні роботи, які вже є присутні в приватних колекціях. Це класно, що їх власники надають для виставки. Вражені побаченим у залі і глядачі, які не мають прямого відношення до світу мистецтва. Адже на полотнах зображення метафізичних природних краєвидів, людей, фантастичних істот. Все це нагадує щось поза межами звичайної уяви. Деякі картини вельми символічні. Тобто, я дивлюся на картини, да, і у мене виникають дуже різні відчуття, асоціації. І це прекрасно, коли людина може так це все передати. Чувствується, що людина писав те, що впечатлення свої, те, що він, як він сприймає окружающий мир. Некоторі такі напоминають картини потойбічного життя або світу. Ця виставка – особлива подія, бо це ще й певний життєвий рубіж. Роздуми про етапи життя. У сына художника Антона Ильина свои спогады про батька. Я с детства приучен читать. Плюс огромное количество фантастики, которое у нас было. Очень многие картины навеяны именно вот фантастическими мирами. И это вот очень четко отслеживается в творчестве. И я как мог помогал. Один раз даже взял кисточку и попробовал что-то порисовать, папе помочь. Папа утром увидел. Был очень удивлен. Виставка робіт Сергія Ільїна – це перший захід у низці запланованих до святкування 100-річчя Музею західного та східного мистецтва, яке відбудеться влітку.